Цьогоріч процес складання ОСКІ для випускників міжнародного факультету Одеського національного медичного університету тривав з 5 по 20 травня. У цьому році студенти здавали ОСКІ-2 – об'єктивний структурований клінічний іспит. Студенти, незважаючи на усі складності в умовах військового стану, успішно справились з поставленими учбовими задачами. Студенти, плідно готуючись протягом навчального року, показали дуже високі результати. Іспит розпочався своєчасно, усе пройшло згідно регламенту з дотриманням усіх норм безпеки. Студент складає іспит за індивідуальним маршрутом з 10 станцій. Кожне завдання виконується в окремій кімнаті, де імітується певна клінічна ситуація, яка передбачає здійснення реанімаційних заходів у дорослого або дитини, проведення прийому в якості сімейного лікаря, надання акушерської допомоги, гінекологічні маніпуляції, розв'язання клінічної задачі тощо. Студенти проходили стандартні завдання однакової складності та були екзаменований за стандартним чек-лістом. Структурований, тобто вони проходили певну кількість станцій. Цього року це було 10 станцій. По певному маршруту за однаковий час та складали іспит в однакових умовах. Клінічний – це як імітація, симуляція клінічного прийому. У нас є станції, де є залучені стандартизовані пацієнти, і вони імітують прийом. Додамо, що складання ОСКІ – це абсолютно прозорий процес. Ані викладач не знає імені того чи іншого студента, перед початком екзамену замість прізвища йому присвоюється спеціальний код, ані студент не знає, який саме викладач буде приймати іспит та на якій станції це буде відбуватися. Студенти нашого факультету готувалися до цього іспиту протягом всього року, не тільки на заняттях, а також були організовані додаткові тренінги на кафедрах, де є симуляційні класи. Тобто студенти відпрацьовували навики за алгоритмами, які розташовані на сайті Moodle у вільному доступі протягом всього часу. А вони всі успішно склали іспити. About the OSCE exam, and it was like something new for us. Для підготовки університет надав нам перелік алгоритмів, які відповідали завданням, що були на екзамені. Він був максимально наближений до реального життя. Складання ОСКІ для нас було новою цікавою практикою. Ми побачили, що це все було схоже на нашу майбутню роботу в лікарнях і як ми будемо працювати з пацієнтами. До ОСКІ у нас були практичні заняття, були навчання на симуляторах. Це було дуже корисно та допомогло підготуватися до складання нашого іспиту. Відзначимо, що в Одеському національному медичному університеті були створені всі необхідні умови для отримання студентами якісних знань та практичних навичок. На базі НВК ІТНІ організована якісна підготовка до складання ОСКІ. We had OSCE. And we had before the OSCE, we had training. У нас був ОСКІ, але спочатку перед цим ми тренувалися, приходили до ОСКІ-центру і мали можливість відпрацьовувати матеріал усіх кафедр, що входили до цього іспиту. В день, коли ми складали ОСКІ, ми прийшли до ОСКІ-центру, надягли наші білі халати і пішли на різні станції, де у нас були ситуаційні завдання. Це не було дуже складно, бо в нас була дуже хороша практика перед іспитом. І взагалі я вважаю, що це було дуже цікаво, бо то була дуже хороша практика для того, щоб ми могли працювати в лікарнях в подальшому. Хочу виказати подяку адміністрації університету, професорсько-викладацькому складу, співробітникам ІТНІБО та всім, хто допоміг організувати та провести ОСКІ. Випускникам хочу побажати не зупинятися, завжди вірити в себе, впевнити йти до своєї мети та стати професіоналом. Всім здобувачам вищої освіти Міжнародного факультету Одеського національного медичного університету зичимо і надалі беззупинно рухатися в напрямку досягнення омріяних цілей. Бо немає вищої мети, ніж служіння на благо людства та прагнення повертати хворому можливість проживати здорове життя.